введення переговорів. Я написала ведуча на концерті, бо там і співати, і танцювати, і люблю, я говорить. І послуги з прибирання, бо я люблю порядок. Чогось і це... Клінінгова компанія. Це також люди за це готові. Нормальний клінінг, мініті, тисяч сто. А я написала, що я люблю порядок, а вмію, боже, що там, в общем, ще ж, а вмію прибирати, і получилося, що це, получається, що послуги з прибирання також я можу, якщо не сама, то хоча б організувати. Це дуже класно. І це для мене таке стану класно. То ж я готова подивитися, що ми робимо. Люблю і вмію. Ні, треба третій стопчик зачитати. Що получилось третій? Того, що я думаю, що до кінця звичайно. Yeah, woo! На цій прекрасній ноті цього чудового...